Вітіскоп. Це не суперкоманда за складами. Коли хтось на певному етапі почав порівнювати з поколінням Гулі та Ван Бастена, тим паче з поколінням Кройфа, то це просто бажання бачити якусь реінкарнацію славетних збірних. Ні, ця збірна за своїм кадровим потенціалом не настільки яскрава. І тому вона постійно намагалася ловити на помилках суперників. А вийшли аргентинці, які самі люблять покатати м'яч, але вперед йти не хочуть. І ось вийшли такі собі вперті футбольні шахи, де кожен більше страхував сам себе. Ну і тим паче психологічно обидві команди, подивившись матч Бразилія-Німеччина, вони ж теж нормальні, адекватні люди. Вони подумали, що а якщо раптом завтра ми опинимося на їхньому місці? Не тому, що ми так погано граємо, а тому, що ну, вони побачили перед собою просто річ, яку важко пояснити. Якусь автомобільну катастрофу реально. Коли начебто все нормально, всі їхали, одні завалилися і розбилися вщент. І вони теж почали обидві команди ще обережніше грати. Бо подивившись таке, це підсвідомо. Це не те, що тобі говорить тренер, а те, що ти підсвідомо перестраховуєшся. А в матчі за третє місце, ну, тут важливо, наскільки кожен, наскільки Голландія знайде в собі мотивацію боротися, ну, тобто, наскільки це насправді для них престижно, а бразильців наскільки просто відновлять від такого коматозу. Не знаю, голи будуть, матчі за третє місце традиційно достатньо результативні на чемпіонатах світу. Це можна буде подивитися так, полегшена версія, такий собі матч для розваги. В будь-якому разі, хто б там не виграв, Голландія чи Бразилія, для голландців перемога була б, я думаю, ну, чеснішим результатом. Тобто вони сподобались, вони запам'ятались, вони певний час взагалі були найцікавішою командою цього чемпіонату. Та й взагалі, якщо дивитися на те, наскільки Нідерланди змінювали і розстановку, змінювали варіації гри, вони шукали щось. Вони не просто виходили, виставляли всіх найсильніших і на цьому грали. Вітіскоп – спортивне відео.